Спочатку був брехунець. Спочатку був брехунець. Уважно слухають та записують. Разом з усією країною курсанти Закарпатського військового ліцею писали диктант Національної єдності. У класі тиша. Вчителька з української мови пані Валентина стежить за процесом. У здібностях своїх учнів не сумнівається. Ми повторювали правила на пунктуацію, орфоепію, орфографію, прямої мови повторювали правила. Ну, звичайно, кожен текст він має свою форму, своє, як звичайно буде залежати від того, як буде диктуватися. Хлопці в ліцеї багато раз пишуть диктанти за навчальний рік, тому і вони непогано пишуть, справляються з цією видом роботи досить таки добре. Разом з ліцеїстами за партами і військові Закарпатського підрозділу Нацгвардії. Ми розуміємо, що це більшість цих хлопців – це майбутня еліта нашої армії, це майбутні офіцери. А можливо, навіть і всі вони стануть офіцерами. І, власне, наші офіцери, наші військовослужбовці, вже досвідчені, таким чином передають свій досвід і показують власним прикладом, що культура, що будь-яка нація починається з культури, і з мови, і з літератури. Цього року авторкою тексту є письменниця Оксана Забушко, а текст має назву «Магія голосу». Начитував диктант письменник та музикант Павло Вишебаба, який мобілізувався до лав Збройних сил України з початком повномасштабного російського вторгнення. Ліцеїсти кажуть, цьогорічний текст вразив своєю актуальністю. Було дуже круто, мені подобалося сам текст, сама думка тексту. То, що Україна єдна, знаєте, в часи війни це дуже важливо. Чесно кажучи, думав, буде важче, але все ж мені сподобалось. Кожен, хто взяв участь у написанні диктанту, має нагоду перевірити свої знання писемності самостійно або ж відправити текст на адресу Українського радіо. Цьогоріч Всеукраїнський радіодиктант єдності відбувся вже в 25-те і втретє в умовах Великої війни.